Кому вихідний, а кому і екстрено робочий. Так працівники одного із комп'ютерних центрів міста замість того, щоб святкувати День Незалежності, змушені були самотужки розпилювати та відтягати з будівлі величезне дерево, яке посеред білого дня раптово обвалилося просто на їхнє приміщення. В кабінеті сиділи, працювали за комп'ютерами, почули такий гуркіт страшний. Не зразу зрозуміли, що відбувається, вискочили на вулицю і побачили сумасшедше велике дерево. Чув неймовірний гуркіт і пан Віктор. Він працює охоронцем у сусідньому приміщенні. Каже, що падінню дерева можна було б і завадити, якби наявні ознаки на корі та ґрунті вчасно зреагували відповідні інстанції. Рік тому була тріщина в ґрунті, а цього року я звернув увагу, там ще більше тріщина. Ну, думаю, крім мене, ще ж хтось дивиться, звертає увагу. Ваша проблема – ви й вирішуйте. В хід пішли електропили, сокири та мотузки. Усі працівники поруйнованої будівлі, яких вдалося зібрати, вирішили самостійно прибрати дерево. Адже після кількох дзвінків із проханням про допомогу ні рятувальники, ні інші служби на поміч до людей просто не приїхали. Оперативна рятувальна. Добрий день. Добрий день. Славацького, 14. Дзвонили вже сьогодні, вже третій раз вам дзвоню. Приїде хтось те дерево забрати чи не приїдуть? Вам мали зателефонувати з міської служби, дзвонили вам? Ні, ніхто не дзвонив. Після третього дзвінка на лінію 101 самі телефонуємо до екстреної служби міськвиконкому. Диспетчер пояснює, якщо дерево нічого не перегороджує, потреби його терміново забирати немає. Тим паче у комунальників державний вихідний. Так от на нашу будівлю впало це дерево, розвалило нашу дроватню. І зараз всі провода інтернету і 220 просто от, ну, дерево висить на них. Це моя велика стресова зелена господарства. Сьогодні чергові були до обіду, а далі техніки немає чергових. На щастя, під час падіння дерево нікого не покалічило. Втім, велетенський дуб зачепив та зруйнував електроопору. Десятки метрів порваних ліній електропередач висіли в метрі від асфальту. Без світла залишилася ціла вулиця. Скільки триватимуть роботи, я зараз точно сказати не можу, адже бригада поїхала нині за спеціальним обладнанням. Без світла, по суті, залишилася одна вулиця – Словацького. Як то кажуть, біда прийшла, звідки не чекали. Олександр пояснює, що люди давно побоювалися падіння дерев. Проте зовсім не цього дуба. Багатометрові ясени, що ростуть відразу перед входом до закладу, лякають працівників найбільше. Річ в тім, що дерева старі стоять, дуже високі, з них ветки падають, машини на людей падають. Тобто, ну, слава Богу, теж ще поки всі живі, здорові. А вже по-простому. Тобто, є лист, куди приготовили. Ну, це було десь рік тому назад, то точно ми написали лист. Тобто, ніякої реакції поки немає. Автомобіль з табличкою «Аварійна ЖЕКу» з'явився на сусідньому подвір'ї, ніби привид, на кілька хвилин. Водій лише відмахнувся. Мовляв, приїхав за викликом на іншу адресу. Ось так і живемо. Не доведи Боже зіштовхнутися з такою бідою у святковий день. Адже готуйтеся, що після десятків дзвінків вам так і не допоможуть. Тетяна Іващук, Роман Мельничук. Новини Рівного.